Мелодія Скорика. Одного разу вчителька початкових класів попросила учнів написати твір про те, що б вони хотіли, аби Бог зробив для них. Ввечері, коли вона перевіряла роботи, натрапила на один зошит і на твір, який її вельми засмутив. В цей час увійшов до кімнати її чоловік і побачив, що дружина плаче. «Що трапилось?» – запитав він. «Читай», – відповіла вона, простягнувши твір хлопчика. «Господи, сьогодні прошу тебе про дещо особливе. Перетвори мене в телевізор. Я хочу зайняти його місце. Хочу жити, як живе телевізор в нашому домі. Хочу мати особливе місце і збирати сім'ю навколо себе, щоб мене слухали і не перебивали, і не задавали питань, коли я говорю. Хочу бути в центрі уваги. Хочу, щоб мною займалися, як займаються телевізором, коли він перестає працювати. Хочу бути в компанії батька, коли він повертається додому, навіть втомлений. Щоб моя мама, замість того, щоб ігнорувати мене, йшла до мене, коли залишається одна і сумує. Хочу, щоб хоч іноді мої батьки залишали все осторонь і проводили небагато часу, але зі мною, Боже. Я не дуже багато прошу. Я тільки хочу жити, як живе будь-який телевізор. Кошмар! Бідний хлопчик, вигукнув чоловік вчительки. Що ж це за батьки такі? І тоді вона зі сльозами на очах відповіла. Це твір нашого сина.